Вітаю. В прямому ефірі на каналі ТВ5 новини у студії Альона Матвієва. Смертельне ДТП з військовослужбовцями. У неділю у Шевченківському районі на перехресті траси Харків-Сімферополь і вулиці Димитрова перекинувся військовий КРАЗ. В аварії загинув 26-річний сержант, який кермував вантажівкою. З кабіни його діставали рятувальники за допомогою спецобладнання. Пасажир, молодший лейтенант 1985 року народження, був доставлений до реанімації. За попередньою інформацією, в автомобілі вирвало кардан. За фактом пригоди відкрито кримінальне провадження. Справа знаходиться на контролі військової прокуратури. Їхали в сторону Мелітополя. Поки далі узнаємо, з якою целью. По кузову видно, що везли тільки топливо і там генератор бензиновий лежить. Їхав з зони АТО, їхав якоби отримати якесь майно. Со слов очевидців, він різко почав виворачувати вліво на розворот, ось тут, на цьому перекрестку. З якою целью? Поки. Тому що вроде як і на красний він їхав, а не встигав торможення, нічого нету. Попередньо встановлюється, або водій не справився з керуванням, або технічна несправність автомобіля. Водій загинув, інший пасажир знаходиться в реанімації з тяжкими травмами. У Запоріжжі лунали сирени сотні швидких. Сьогодні о півдні відбулася всеукраїнська мирна акція протесту медиків швидкої допомоги. Буквально на кілька хвилин по всій країні бригади увімкнули сирени, аби привернути увагу до планового реформування служби швидкої допомоги. На думку запорізьких медиків, плани виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я Уляни Супрун щодо заміни фельдшерів на парамедиків і зміни принципу надання екстреної допомоги призведуть до колапсу швидкої медичної допомоги. На вызовахте, которые находились тоже по возможности участвовали, то есть тоже включали звуковые световые сигналы. Вот, ну, это приблизительно около 100 машин в сумме. Наш протест касается сохранения фельдшерских бригад на скорой помощи, врачебных бригад и специализированных бригад на скорой помощи. Мы выступаем против того, чтобы остались только бригады парамедиков. Реконструкція триває. У жовтні цього року в амбулаторії номер 10 розпочався капітальний ремонт. Заклад обслуговує близько 9 тисяч дітей, хоча належних умов для цього тут давно не було. Сьогодні хід виконання ремонтних робіт перевірили члени профільної комісії і депутати міської ради. Більше дивіться у сюжеті Юлії Пасько. 10-та амбулаторія – єдина медична установа, де обслуговували дитяче населення Південного мікрорайону. Це близько 9 тисяч дітей. Останні роки стан будівлі погіршився і належних умов для надання медичної допомоги не було. Условия, в которых она предоставлялась, уже не удовлетворяло ни руководителей города здравоохранения, ни медиков, ну и ни, конечно же, пациентов с родителями. Поэтому вопрос активно мы поднимали с прошлого года о включении данного объекта в капитальный ремонт. В этом году решение было принято, капитальный ремонт начался. Загальна площа амбулаторії – 620 квадратних метрів. Нині тут вже виконано 90% демонтажних робіт та відремонтовано покрівлю. Проєктом передбачений капітальний ремонт будівлі, після якого від старої амбулаторії майже нічого не залишиться. Нові вікна, нові перегородки, нові поли, абсолютно нові поли, утеплення полів. Система вентиляції. Вентиляція, електрика, сантехніка. Ну, тобто абсолютно все повністю, всі ці повністю нові. Отделка, новые перегородки, ну все, абсолютно все новое. Из старого остаются несущие стены. Из старого остаются только, да, несущие стены. На проведення капітального ремонту амбулаторії була виділена державна субвенція у сумі 3 мільйони гривень. Втім, є роботи, які не були передбачені проєктом. На них депутати міської ради планують виділити гроші вже наступного року. Зараз, кажуть, на будівництві працюють за планом. Які є складності? Складності? Так. Ніяких абсолютно. Фінансування стабільне. На момент проведення ремонтних робіт пацієнтам надають допомогу в інших медичних закладах міста, що не завжди зручно. Тому ремонтні роботи, вважають депутати, необхідно завершити в терміни. Згідно проєкту, оновлена амбулаторія почне працювати на початку червня 2018 року. Ми сподіваємося, що цей об'єкт не затягнеться, як інші об'єкти в нашому місті, і що дата іюнь 2018 стане
окончательной, когда перережется ленточка, и сюда зайдут первые пациенты. Работы ведутся в сроки. Есть вопросы по проекту работ, связанные с тем, что не все было учтено на момент проектирования. Появились дополнительные работы, но, как нас уверили, дополнительные работы не повлияют на сроки. Юлія Пасько, Едгар Копитов, ТВ5. У Запоріжжі відбулися тренінги для батьків-усиновителів. Проводила їх національний експерт у сфері прав дитини Людмила Волинець. Сьогодні вона зустрілася з місцевими посадовцями. Під час наради обговорили Конвенцію про права дитини, яка була затверджена Генеральною асамблеєю ООН ще у 1989 році. На думку керівництва Запорізької обласної ради, нині необхідно максимально наблизитись до європейських норм. Питання створення саме прийомних сімей, воно є найбільш актуальним, бо оця конвенція, яка є своєрідною конституцією європейською щодо виховання дітей, вона визначає саме сімейне виховання як основне. І тому ми повинні прагнути саме до цієї форми виховання. Під час зустрічі обговорювалися і правки, які уряд збирається внести до Сімейного кодексу України. На думку експертів, далеко не всі ініціативи матимуть успіх на практиці. Пропоную вам, щоб ми всі ці документи звели до інтересів однієї дитини, чи все ми можемо застосовувати по відношенню до дитини. Чи є якісь протиріччя, які законодавець не відчуває? Да? А у вас не складається практика на роботу на місцевому рівні. Для цього я і наважилась відволікти вас від роботи і допомогти вам, і, можливо, собі зібрати якийсь певний досвід, який я могла би завтра презентувати в високих кабінетах. Комфорт понад усе. В одному з дворів по вулиці Узбекистанській з'явилася зона для паркування, нові лавочки та доріжки і десятки зелених насаджень. Зміни відбулися завдяки ініціативі місцевих мешканців та перемозі у конкурсі. Всі подробиці далі. Іще на початку року мешканці будинку за адресою вулиця Узбекистанська 1А розробили план облаштування подвір'я. Навесні самостійно почали роботи. Зрозумівши, що власних коштів не вистачає, подали проект на конкурс соціальних ініціатив «Ми – це місто». В феврале и, значит, был объявлен конкурс социальных инициатив комбината «Запорожсталь» «Мы – это город». И в марте, значит, у нас было общее собрание жильцов, и я проявила, так сказать, инициативу и предложила нашим жителям, потому что жители нашего дома очень активные, очень дружные, принять участие в этом конкурсе. Грант від комбінату «Запорожсталь» склав близько 52 тисяч гривень. За ці кошти тут встановили нові лавки та розбили клумби, облаштували зону для паркування, уклали 32 квадратних метри плитки та висадили 17 беріз. Это очень интересно, это сплачивает людей, это настолько мы вот узнали сейчас за полгода, то как-то не совсем и знали друг друга, а сейчас очень много. Вот мы узнали, ребята наши сдружились, вот подростки, детки. У нас было 3 субботника, мы вывозили мусор, мы убирали ветки. Максим мешкає у цьому будинку 15 років. Говорить, щоб привести до ладу територію, усім будинком організували кілька суботників. Разом висаджували дерева та кущі. Я надеюсь, что это все будет через время расцветет, и вот уже весной можно будет увидеть в полной красе, как это все изменилось. Но на самом деле для удобства действительно лавочки и, может быть, тень от деревьев, которые будут, дети могут спрятаться, культурно и красиво. Діти радіють, не доведеться ділити місце на лавці. Мне нравится то, что тут посадили аллей много, сделали дорогу возле бордюров. Сделали ворота и много лавочек, потому что когда не было много лавочек, а одна только, дети ссорились, потому что все хотели посидеть, а всем не хватало места. Мешканці будинку і надалі планують продовжувати озеленювати своє подвір'я. Навесні висадять нові квіти та кущі. Цветы растут. Раньше были большие ямы раскопанные, многое чего так было некрасивого. Но теперь, когда сделали дорогу, вот цветы посадили, теперь это самое красивое теперь место. И я надеюсь, тут никогда не будет ничего уничтожать. Станислав Пичурин, Антон Рудак, Едгар Копитов, ТВ5.
Цими вихідними на подвір'ї круглого будинку відбувся воркшоп із художницею Алевтиною Кахідзе. У рамках проєкту «Моє соцмісто» художниця посол доброї волі ООН досліджувала історію будинку із фотокарток та особистих архівів його мешканців. Майстриня створила так званий «стіл пам'яті», що уособлює минуле, теперішнє і майбутнє мікрорайону. За словами Алевтини, такі роботи важливі для збереження історії міста, адже кожен його будинок має свою унікальну історію. Я запрошена сьогодні, аби створити історію цього будинку. Ми вирішили на столі, тобто це буде малюнок із фактами та цікавими історіями про цей будинок, де буде і офіційна історія, і історія персональна, тобто людей, які тут живуть. Власне, зараз я вивчаю історію цього будинку, не ту, яка, наприклад, може бути знайдена в інтернеті, а через людей. У 55-й школі відкрили нову актову залу. До цього приміщення було звичайною майстернею, якою не користувалися майже 20 років. А усі свята доводилось проводити у спортивній залі, класах або взагалі на вулиці. Так, у червні цього року ухвалили рішення переобладнати стару майстерню на сучасну актову залу. На реалізацію дитячої мрії з міського бюджету було виділено 469 тисяч гривень, з обласного – 80 тисяч. За ці кошти капітально відремонтували приміщення, встановили сцену, придбали меблі та обладнання. Це була наша спільна мрія, мрія дітей, батьків і педагогічного колективу. Тому, звичайно, ми дуже чекали на цю подію, і тепер нам набагато легше буде працювати, тому що діти дуже люблять проявляти свої таланти, танцювати, співати, а сцени не було. Що таке спортивна зала, які до цього проходили ці всі заходи? В цьому році 569 тисяч гривень було надано для того, щоб ми нарешті, з моменту відкриття навчального закладу у 39-му році, відкрили в 17-му році, 2017-му році, актову залу для наших дітлахів. І закупили технологічне обладнання. Зображення Всесвіту. Так характеризують сакральний оберіг мандалу. Він має схожість із іконою та здатен захистити від багатьох негараздів і навіть здійснити бажання. Секрети створення особистого оберегу дізнавалася Ольга Васильєва. Мандала – це старовинний слов'янський оберіг, який має схожість із іконою Пресвятої Богородиці Неопалима Купина. Створюється вона з гілок та яскравих ниток. Деревина та колір мають значення, говорить майстриня. Берем веточку того же персика или абрикосы, то это достаток в доме. Очень хорошо, если используются все яркие цвета. Не менш сильним буде оберіг, якщо обирати гілочки дерев за знаком зодіаку. А використання саме яскравих кольорів може допомогти позбавитись недуги або негараздів. А для того, щоб виповнилось бажання, кольори слід обирати на осліп. Нужно разложить много цветов, задумать свое сокровенное желание и взять цвет закрытыми глазами. 99% исполнится желание. А вот если мандала сломалась, то ее треба знищити. Нужно ее обязательно закопать или спалить, или бросить в реку, в воду. Вода убирает все. Отже, для створення мандали на здійснення бажання нам знадобиться 4 гілочки. Спочатку беремо 2, обираємо колір та розпочинаємо роботу. Ми беремо ці 2 палочки, задумуємо бажання і ниточку під низ. Під низ. Короткі на длину. Необхідно зав'язати 2 вузлики. Далі повертаємо гілочки навхрест та робимо 7 обертів на себе. Спочатку один раз, потім другий. По діагоналі 7 раз, по діагоналі 7 раз. 5, 6, 7. А тепер 7 раз 10. Раз, два, три. А тепер розпочинаємо плетіння по колу. А тепер на паличку, вокруг палички. Раз, верну. На паличку, вокруг палички. Кожен оберт робиться на себе завжди. Оберт за обертом на майстер-класі Рити Сидоренко ми навчаємо створювати сильний сакральний оберіг – мандала. Сьогодні робимо мандалу на здійснення бажання. Головне, каже майстриня, не використовувати в роботі темні кольори. І навпаки, чим більше буде яскравих кольорів, тим сильніше буде оберіг. Наприкінці роботи вільні кінчики також обмотуються нитками, робиться петелька. Можна прикрасити помпонами. Висіти мандала повинна на видному місці біля входу або у спальні.
Желаю всім, щоб ви увлікались і несли в дом гармонію, гармонію, гармонію. Ольга Васильєва, Ігор Бахіркін, ТВ5. Головна героїня сенсаційного фільму «Гніздо горлиці» – акторка театру та кіно, активістка та волонтер. Чарівна Рима Зюбіна. У програмі «Іду на ти» дивіться через кілька хвилин на ТВ5. Це була остання інформація випуску. Більше новин на нашому сайті. Для вас працювала Альона Матвієва. Побачимося о 17:00.